Українські ліси планують рубати по-новому, без суцільного випилу. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Згідно з текстом постанови, частку суцільних рубок зменшуватимуть, зокрема, в Карпатах. Там рубатимуть вибірково і лише ті дерева, які хворіють або пошкоджені. Моя колега Христина Гашенко відвідала унікальний ліс, який протягом 15 років створювали рубками переформування як експериментальний проєкт. Тож, які результати? Далі у репортажі. Ми бачимо, в цьому лісі є мало світла. А в цьому природньому поновленні, цим деревам, нашому майбутньому потрібне світло для росту. Це одновіковий карпатський ліс. Тут лісники спеціально не рубали дерев. Кожне росте за своєю природою. Тут мало світла та місця для дерев. А це недобре для насаджень, кажуть лісники. Ми отримали в кінцевому результаті значну частку другорядних нецінних порід, нетипових для цього місця зростання. Тобто, які, як бачимо, вони вже починають всихати і відпадати. Цей ліс не є естетично привабливим. Дерева краще ростуть ось на цій ділянці, поблизу курортного міста Моршин, показують лісники. Тут кожне дерево із міткою. Більше 32, діаметр, техпридатність дрова. Ця ділянка експериментальна. Тут лісники суцільних рубок не проводять, а навпаки, разом із науковцями запровадили новий метод – рубки переформування для усіх видів дерев. Ми вирубуємо орієнтовно 25%. В першу чергу ми забираємо дерева, які відсталі врослі, які мають певні захворювання, які заважають росту, тобто тих дерев майбутнього. Таким чином покращується і санітарний стан деревостанів, і ми отримуємо деревину. Такі дослідження на цій ділянці лісники проводять 16 років поспіль. Тут сформувалися вже 3 яруси дерев. Ось верхній ярус, бачите, які здорові великі дерева. Це дуба, яличі, бука, великі дерева вже. Другий ярус – це дерева висотою десь приблизно на 10-12 метрів менші, до 15 метрів. І третій ярус, ось він третій ярус формується, бачите? Тут ростуть мішані та різновікові дерева, кажуть науковці. За рахунок формування ярусів, молодого покоління, яке приростає. Тепер кращим деревам дали можливість розвивати крону, і вони почали інтенсивний приріст стовбурів і так далі. І ми маємо в 2 з лишнім рази більший приріст на гектарі. Із квітня такий вид рубок запроваджує Кабінет міністрів. Якщо ця практика пошириться в лісництвах, стане практикою нашого лісогосподарювання, то ми будемо мати той ефект, що я й говорив, зокрема в економічному відношенні. Значно більшу кількість деревини будемо заготовляти, будемо мати екологічне середовище нормальне. А вже через 3 роки в Україні офіційно лісникам будуть заборонені суцільні вирубки дерев. Єлизавета Яковлева, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».